У пеклі є особливе місце для будь-якого іноземного лідера, який чинить недобросовісно стосовно президента США Дональда Трампа. Таке сказав директор з торгової політики Білого дому Пітер Наварро. Ці слова – реакція на прес-конференцію канадського прем'єра Трюдо після саміту Великої сімки, де той розкритикував торгову політику США. У пеклі є особливе місце для будь-якого іноземного лідера, який займається недобросовісною дипломатією стосовно президента Трампа, а потім намагається завдати удару йому в спину, коли президент іде до виходу. І це саме те, що зробив Трюдо під час прес-конференції. Слабкий, нечесний Джастін Трюдо. Саміт Великої сімки тривав з 8 по 9 червня в Канаді. Президент США Дональд Трамп відмовився підписувати спільне комюніке, офіційне повідомлення про хід і наслідки переговорів. Він покинув Захід до оприлюднення документа. Каже, зробив це тому, що Канада встановила великі тарифи для фермерів, робітників і компаній США. Економічний радник Білого дому повідомив, у президента не було іншого виходу. Лідери Німеччини та Франції дії Трампа розкритикували. Дуже багато довелося працювати, щоб у результаті вийшов той варіант, який влаштовував усіх. І бачите, ось це все, заяви в Твіттері, це сумно і викликає жаль.